У Артема Коломійця рідкісне генетичне захворювання, яке провокує підвищену ламкість кісток. За 7 років хлопчик переніс уже більше 20 переломів. У нього змістились стегнові кістки, через що він 2 роки прикутий до ліжка. Лікарі Харківського інституту патології хребта і суглобів погодилися провести операцію зі вживлення спеціальних фіксаторів кісток, вартість якої – понад 280 тисяч гривень. 30 ноября Артему была прооперирована левая нога, потом нам одели гипс, мы находились дома месяц ровно. Вот вчера мы вернулись снова с реабилитации, гипс сняли, сделали снимки, нам разрешили, ну не то чтобы разрешили, сказали, что нужно разработать ногу, но становиться на нее нельзя. Два месяца ровно мы будем дома, 25 марта мы поедем делать уже правую ногу операцию. Серед тих, хто одним із перших протягнув руку допомоги родині – благодійний фонд «Надія» та структурні підрозділи шахтоуправління «Покровське». В рамках щорічної благодійної акції «Янгол Надії» вони організували збір коштів на лікування Артема. Во время проведения акции проводился целый ряд мероприятий. Это и благотворительные ярмарки, благотворительные концерты, спектакли, интерактивные игровые программы. И очень знаменательно то, что в этих мероприятиях самое активное участие принимали и маленькие воспитанники наших структурных учреждений, благотворительного фонда шахтоуправления «Покровское», работники и, в общем-то, все жители города. Благотворительный фонд «Надежда» благодарит всех людей, кто откликнулся на призыв о помощи. И мы очень надеемся на то, что наш вклад поможет маленькому Артемке встать на ноги. За період проведення благодійної акції вдалося зібрати майже 40 тисяч гривень. І сьогодні ці кошти передали мамі Артема. Батьки хлопчика щиро вдячні усім за допомогу. Мы, конечно же, очень благодарны благотворительному фонду «Надежде», всем организаторам акции, которые ее организовали, всем, кто провел, обязательно деткам, которые и выступали, которые сделали поделочки, которые продавались на ярмарке. Конечно, мы благодарны всем, кто нам помог, не только вот в эту акцию, вообще всем людям, потому что собрать такую огромную сумму, я считаю, это огромная сумма, не только для нашей семьи, в которой работает один папа. Это очень сложно, и ну, это нереально просто. Если бы не все люди, которые нам помогли, то это бы было невозможно. Подібні операції в Україні вже проводили. Їхні результати позитивні, дітки стали на ноги. Отож, шанс на повноцінне життя у Артема теж є. Аби повністю оплатити операцію, потрібно зібрати ще 30 тисяч гривень. Плюс необхідні фінанси на реабілітацію. Родина продовжує збір коштів і буде вдячна будь-якій допомозі. Реквізити для перерахунку грошей є на сайті телекомпанії «Орбіта» у розділі «Давайте допоможемо». Телефон мами Тетяни Юріївни 050 759 69 97.